60 діб під вартою або понад 10 мільйонів гривень застави. Такий запобіжний захід вибрав для Олега Гладковського Вищий антикорупційний суд. Колишнього заступника секретаря РНБО четверо людей хотіли взяти на поруки. Три народні депутати та відеоблогер. Про це повідомив адвокат підозрюваного Руслан Волинець. Прокурор незадоволений тим, що суму застави суд зменшив у десятеро. Проте до оприлюднення рішення оскаржувати його не планує. Повний текст ухвали суду опублікують у понеділок. Я хотів би наголосити перше, що застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під варту, про який ми просили. Те, що суд зобов'язаний визначити альтернативний, як альтернативний, це певний розмір застави, то в даному випадку він виконав свої обов'язки. Протягом 2 місяців у нас поки що є підстава вважати, що ми зможемо належним чином досягти цілей кримінального провадження. Адвокат Гладковського сказав, рішення суду будуть оскаржувати. За законом мають право це зробити протягом 5 днів з моменту оголошення, але водночас внесуть заставу. Мої рекомендації пану Гладковському вносити заставу, отримати всі реквізити, відповідно вносити гроші. І нехай на нас поширюються на нього ті обов'язки визначені застави, там те, що озвучено було, браслет і так далі. Скоріше всього, що до понеділка він буде утримуватись. В понеділок зранку, якщо буде застава, я надіюсь, вона буде вносити її в понеділок зранку. А там технічні питання отримати ті процесуальні документи, які є підставою для установи, де він буде утримуватись, для його звільнення. Колишнього заступника секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олега Гладковського затримали 17 жовтня. Учора повідомили про підозру. За версією слідства, він забезпечив держзамовлення на вантажівки власного підприємства і подальшу їх закупівлю. Збиток держави сягнув за 10,5 мільйонів гривень. Крім того, Гладковський не задекларував доходів дружини від здавання в найми нерухомості у центрі Києва.